Доброго дня, мене звати Ланковський Юрій Анатолійович, я лікар-нейрохірург з 25-річним стажем, кандидат наук. Сьогодні ми будемо проводити оперативне втручання з приводу грижі міжшипцевого диску у пацієнтки з тривалим болівим синдромом, яка страждає протягом 3 років. Причому консервативне лікування виявилось неефективним, і один із методів радикального лікування, який сьогодні і запропоновано, це саме видалення грижі міжшипцевого диску. Оперативне втручання в даній сфері, безумовно, слід вважати саме ендоскопічні види втручань. Ендоскопічних видів втручань існує багато. Сьогодні ми будемо використовувати біпортальну ендоскопічну дискектомію, яка полягає в тому, що під контролем спеціального обладнання в операційній проводиться 2 невеличких прокола шкіри, і через цих 2 прокола здійснюється видалення грижі міжшипцевого диску. Особливості оперативного втручання полягають в тому, що реабілітаційний період при ньому складає декілька днів, і при позитивному ефекті людина вже на другий день може бути виписана додому без якихось більш-менш складних функціональних обмежень.